Особи, які перебувають на обліку у Покровському центрі зайнятості, можуть заробляти додаткові гроші, влаштувавшись на тимчасові громадські роботи. Сьогодні до таких робіт залучено 40 людей. Троє безробітних працюють над благоустроєм селища Гришине. Роботи виконуються всі по благоустройству території. Тобто, після зими ми убирали мусор, сухую траву, листя. Такая була робота у нас. Зараз в основному убираємо території по центру села, убираємо остановки, убираємо мусор, обкашуємо парки, убираємо стадіон сільський. Безробітний, в залежності від об'єму виконаних робіт, отримує зарплатню. 70% суми виплачує сільрада і 30% – центр зайнятості. Наприклад, Олександр Ситніков уже вдруге таким чином тимчасово працевлаштовується. Доволен, що вони допомагають, предоставляють роботи. Так как я инвалид войны, мне тяжело найти работу. И вот это мне помогает хоть как-то перекантоваться. У ремонті будівлі Покровської центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка також задіяні безробітні із центру зайнятості. Я вже на общественных работах здесь, в центральной бібліотеки, третій місяць. Стою на учете в центрі зайнятості, попутно ще є можливість заробити на общественных работах. Есть вакансии, меня сюда пригласили, идет ремонт центральной библиотеки, подрядная организация выполняет ремонт, мы, соответственно, коллектив женский, помогаем женщинам ту работу, которую они в состоянии сделать, перенос стеллажей, уборка мусора, ну, и так далее, и тому подобное. У порівнянні з минулим роком у Покровську кількість охочих працювати на громадських роботах зросла. Завдяки підтримці Покровської міської ради з минулого року ми маємо можливість співпрацювати 50 на 50. Частина проплати центру зайнятості, частина Покровської міської ради. І за рахунок того ми можемо долучати до тимчасових робіт безробітних. В минулому році ми долучили до цих робіт 9 осіб. А з січня по квітень цього року вже 11 осіб. У Покровському центрі зайнятості також планують долучати безробітних до прибирання міських меморіалів.